Всім привіт! Сьогодні у нас огляд на нові водії від компанії Spoytex. Всім привіт, друзі! Слава Україні! Радий вітати вас на своєму каналі. Нарешті в мене дійшли руки зняти нове відео. Не пам'ятаю, чесно, були в цьому році відео в мене на каналі чи не були. Можете подивитись. Здається, нічого я ще не знімав. Чесно скажу, був час, їздив я на змагання, їздив на рибалку, але не було якогось натхнення. Зараз в мене трішки пауза в спорті. Я приїхав тільки декілька днів назад з відборів по спортивній ловлі карпа. Там був чемпіонат України, Кубок України. Ми відбиралися на чемпіонат світу і наш клуб виборов право представляти нашу Україну на чемпіонаті світу. Чемпіонат світу, до речі, відбудеться восени в Франції. Ну, я думаю, що ближче туди я запишу для вас якесь відео з подробицями, всіми деталями, тому слідкуйте, кому цікаво буде, будете дивитись. Взагалом, як ви вже могли зрозуміти, сьогодні в нас буде огляд на нові водилища від компанії Spoytex. А саме, це лінійка водилищ «Катапульт». Це буде сподове водилище, це буде робоче водилище і буде маркерне водилище. Перший огляд я хочу зробити на сподове водилище. Як бачите, це «Катапульт Спод» CS4 з тестом 6,5 лібрів. Досить цікавий тест, ще у нас такого не було. Точніше, у компанії Spoytex були різні. 5 лібрів, 8 лібрів, 5,5, 6 лібрів. От 6,5 – це щось новеньке. І я вам скажу, дійсно, це не просто надпис на бланку, а це дійсно нове водилище з досить цікавим строєм. Довжина 13 футів. Ну, саме таке, саме універсальна довжина для всіх карип'ятників. Взагалом, по дизайну ви могли, я зробив там коротенечку вставку, ви могли подивитись, я не буду дуже сильно зупинятися, акцентувати увагу на дизайні. Дизайн, як завжди, прикольний, дизайн, як завжди, якісний, фурнітура якісна, водилище зроблено якісно, ну, в принципі, вартує своїх грошей. Чохол, бачимо, такий чорний, з білими надписами, теж по дизайну виглядає прикольно. Як взагалі ми будемо оглядати спот? Я мав вже можливість його тестувати. Я їздив з ним на змагання, кидав ним 4 доби, працював, і в мене вже склалася якась думка. Загалом, зараз ви побачите заброси. Заброси будуть не з цього озера, бо зараз я приїхав з сім'єю на досить маленьке озеро недалеко від Києва. Тут, на жаль, немає можливості зняти дальні закиди, тому що озеро саме маленьке. Але в мене є матеріал, я його відзняв на іншому великому озері. Там ви побачите, як я кидав. Кидав різні спомби на різну дистанцію. Давайте коротенько вам розповім, що і як я буду кидати. Ну, перш за все, це буде великий спомб, тому що по тесту можна зрозуміти, що це досить потужне водилище, яким можна кидати великі тяжкі ракети. Ну і, звісно, поставлю середній спомб, щоб зрозуміти, чи можливо це водилище використовувати як універсальне і для тяжких ракет, і для маленьких легких ракет. Ну і відповідно по дальності кидати я буду в кліпсу. Не буде сьогодні якихось рекордних дистанцій, ну самі розумієте, тому що рекордні дистанції – це якісь одиночні закиди. Одиночний закид можна зробити, ну, максимально дальнім, але він не буде схожий на
реальні умови, там, де треба 4 доби з вітром, з дождем кидати на дальні дистанції. Тому закліпсую я такі стандартні дистанції 130, 140, там, 150, 160 метрів, можливо 170 метрів зроблю. І будемо по декілька разів кидати, ви будете бачити повільну зйомку, побачите, як водилище гнеться, як воно працює, ну і там вже в кінці зробимо з вами якісь висновки. Друзі, ви могли тільки що побачити, як я відтестував водилище від компанії Sportex. Сподове водилище Катапульт CS4 з тестом 6,5 лібрів довжині 13 футів. Декілька хвилин кадри з води, там де я кидаю на озері, але, на жаль, я подивився ті відео і вони мені не дуже сподобались по якості. Тому довелося їхати на поле. Так як у нас вже наступило майже літо, озера вже забиті, повно людей і там якісно не покидаєш. Виїхав на поле, але тут, знаєте, по людям ситуація особливо не змінилась. Постійно їздять машини, постійно ходять люди, але тим не менш вдалося покидати. Я вам скажу, кидати спот землі – це полення так прикольно. До речі, хто не знав, якщо я кидаю грузик по землі, то мені доводиться йти його забирати на те місце, де він впав, бо він застріє в землі. Зі спомбом така історія не працює, його можна вимотувати, в принципі, з місця там, де кидав. Але не завжди так виходить. Ну, менше з тим, давайте перейдемо до самого водилища. Не буду займати у вас багато часу, ви бачили, як я кидав. Кидав великими спомбами, кидав середніми спомбами. Результати, ну, як на мене, офігенні. Я, знаєте, не заміряв вам, як я кліпсуюсь, як я хожу, забираю там спомб. У мене, в принципі, це поле відмічене, я тут завжди кидаю. Є стаціонарні стовпчики. Ну, хто мене знає, той знає, що я, в принципі, вмію трошки кидати і кидаю далеко. Тому дистанцію не показував, як я відміряв, щоб не затягувати відео. Просто були закиди в повільній зйомці. Ви могли бачити, як працює водилище. На моє здивування, от чесно вам скажу, перед тим, як я почав взагалі, перед тим, як я дістав цю палку перший раз з чехла, я думав, що це буде черговий спот, знаєте, на якомусь старому
Просто переклеєна наклейка. До того ж, з таким тестом думав, що це буде якась чергова дубіна, якою буде дуже тяжко працювати, і вона підійде абсолютно не всім. Але, на мій подив, як я і сказав, це виявився досить прикольний спот, який відпрацьовує спокійно і на великих спомбах, і на середніх спомбах, і працювати ним, в принципі, одне задоволення. 4 доби на змаганнях відпрацював, зараз зробив близько 10 закидів, в принципі, все тупо в кайф, немає ніякого напрягу, і реально, саме круте в цій палці те, що вона працює класно і з великими спомбами нагруженими, і з середніми спомбами нагруженими. Корм, до речі, я зараз використовував коноплю, зварену мокру коноплю. Хто знає, хто шарить, то це досить тяжкий корм. Вага спомбів з таким кормом збільшується в рази порівняно, там, якщо кидати якийсь сухий пелець. Тому реально, більше, знаєте, не можу такого нічого сказати, бо ви зараз почнете казати, що це я тупо вихваляю спорт. Ні, це дійсно прикольна палка, це новий бланк, реально новий бланк. Це, знаєте, я думав, що це буде так. Якийсь старий катапульт, на якому просто оновили дизайн, поставили якусь іншу фурнітуру, наклеїли наклейку там 6,5 лібрів, ну просто там від голови взяли десь цю цифру і випустили в продажу, от тримайте, вам новинка. Але ні, по факту це виявилось не так. Відчувається, що це трішки інший тест порівняно там 5 лібрів, 5 лібрів, 6 лібрів, 8 лібрів, 6,5, от реально відчувається щось новеньке. І це, в принципі, прикольно, бо, знаєте, водилищ випускається дуже багато, і завжди хочеться щось отримати новеньке, а не таке, як було колись раніше, там, в минулих сезонах, минулих роках. Тому мої висновки такі: палка топ. По вартості ви можете перейти за посиланням в мене під відео, там побачите, це офіційний представник Спортекса в Україні, там можете побачити ціни, до речі, там завжди постійно якісь знижки, тому хто хотів собі придбати, та, в принципі, навіть не це водилище, а будь-яке водилище з компанії Спортекс, ласкаво просимо в опис, там все ви знайдете. Рекомендувати я, як завжди, нічого вам не можу. Знаєте, я не люблю це діло порекомендувати палки, бо все ж таки, для кожної людини треба підбирати там свій бланк. Бланки, знаєте, всі різні в основному, і у різних людей різні техніки закиду, різні силові можливості, тому мусите вибирати палки якось самі. Я вам лише показую те, як я кидаю, те, як я тестую, ділюсь своїми думками на рахунок, а вже висновки робити вам самим. До речі, кидав коноплю. Хто знає, де я завжди кидаю, тренуюся, ви не дивуйтесь, якщо в наступному році тут зійде конопля. Це, знаєте, чиїх рук діло. Сподіваюсь, нікому це не нашкодить. Кидав я, як і сказав, великими спомбами і середніми спомбами. До речі, от така от фігня. На рибалку приїжджаєш на змагання, береш спомби оригінальні, дорогі, кидаєш. 10 закидів він зламався, 10 закидів зламався. Тут зробив по землі. Спомб падав на землю, на тверду землю, і от два спомби абсолютно цілих. По жилці кидав я жилкою 0,25 Climax Z-Sport. І, до речі, ще раз нагадую вам те, що жилка тягнеться досить сильно. От в мене є, я хоч і кидав в кліпсу, але в мене є позначені колешки з метрами, тому що я тут завжди знімаю свої огляди і тренуюсь. І якби я бачив, от якщо в мене була кліпса 150, то в мене спомб падав на 5-7 метрів далі за цю відмітку при ударі в кліпсу. Тому майте на увазі, що жилка тянеться і треба давати якусь поправку, якщо ви хочете годувати там якесь місце, ну там умовно 130 метрів ви хочете годувати, вам треба там ставити кліпсу 125, можливо навіть і менше. Але то бажано вам самим то перевірити, щоб ви самі переконали, що воно так і є. Що ж, на цьому, напевно, буду закінчувати з вами. У мене ще є на огляді, будуть скоро, найближчим часом, я сподіваюсь, Sportex Catapult CS4 робоча палка і Sportex Catapult Marker CS4. Це маркерне водилище нове. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який би ви огляд хотіли б скорше побачити. І я буду старатись найближчим часом для вас їх зняти. Ну і, відповідно, викладу на канал. І ви можете собі подивитись і зробити якісь висновки. Ну що, на цьому не затягую, не затримую вас. Дякую за активність на моєму каналі. Дякую, що, не дивлячись на те, що я дуже рідко викладаю відео,
все ж таки дивитесь мене і коментуєте, ставите вподобайки. Мені дуже приємно. Буду старатись в цьому сезоні по можливості активніше знімати, тому що цей сезон буде насичений. Скоро самі побачите і дізнаєтесь чому. На цьому будемо з вами прощатися. Гарного всім дня, мирних, тихих ночей. Слава Україні! Смерть російським окупантам!